І знову смертельна ДТП за участі маршрутки. 6 загиблих, 5 з них діти, 12 травмованих. Це наслідки ДТП у Запорізькій області. За даними Нацполіції, вантажівка КАМАЗ зіштовхнулась з маршрутним таксі. На місці зараз працюють оперативники та медики. Попередня причина ДТП – у вантажівки відмовило рульове управління. І вона на повній швидкості врізалася у маршрутку. Поблизу села Кам'янське на шляху Харків-Сімферополь сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. В результаті зіткнення вантажного автомобілю КАМАЗ та маршрутного автобусу, який здійснював нерегулярні перевезення, в яких знаходилось 20 осіб, з яких 8 дітей. По факту відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3. Встановлюються обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. ДТП за участі маршруток останнім часом почастішало. Лише наприкінці липня в країні сталося кілька моторошних аварій. На Житомирщині маршрутка в'їхала у ваговик, загинуло 10 осіб, ще 10 отримали травми. Того ж дня на трасі Київ-Одеса на Миколаївщині маршрутка зіткнулась з вантажівкою, яка стояла на узбіччі. Тоді в ДТП загинуло 5 і 12 людей було травмовано.